Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, розпакувати зволожувач повітря акумуляторний Multifan, який випускає під своїм брендом розетка RZTK. Один зелений, другий білий. Подивимось на обидва, але характеристики у них однакові. Так, що ми бачимо? Так, у нас є індикатори роботи, потужність максимальна, потім LED-підсвітка і час зволоження 3 години. Потім, що тут у нас? Робочі характеристики. Можете ставити на паузу і дивіться, що вам потрібно. Так, текст. Мабуть, це все можна почитати на сайті. І тут ще такі є. Так, все. З інших боків більше нічого немає. Розпакуємо спочатку зелений, а потім так, що є в наявності в коробці. Така ось інструкція. Хто їх читає, не знаємо. Потім ось такий щасливий не дуже. І кабель для зарядки без блоку живлення, мікро USB, на USB звичайний. Так. Тепер подивимось на сам прилад. Такий пакунок. З одного боку у нас роз'єм для підзарядки. Потім тут у нас така наклеєчка, щоб він був не спрацьовував, тому що в такому стані він не включається. Ось бачите, я нажимаю на кнопку, нічого не спрацьовує. Для цього, щоб він почав працювати, потрібно ось цей целофан, нейлон переклеїти, цю байду припідняти, так, і ось так ось направити куди вам потрібно і нажимаємо на кнопочку, і він починає працювати. Так, ось. Дивіться по звуку, як я з вами розмовляю і як він працює. Ще раз. І третій раз. Досить сильно дує. Так. І все, виключаємо. Що тут у нас? Звідси у нас випаровується пара. Як це працює? Так. Для того, щоб його відкрити, треба так повернути. І ось ми бачимо ємність для води, куди ми заливаємо. Тут є спеціальна позначка, щоб було все нормально. Стоять спеціальні датчики нагріву, датчики води, щоб ці нагрівальні прилади не працювали, щоб нічого не зламалось. Потім, що ми ще можемо зробити? Ми можемо розвернути винт ось так. Так. Ще ми що можемо зараз подивимось. Так, підсвітка. Працює, не працює? Зараз. Ага, бачите? Ось така у нас підсвітка. Я зажав цю кнопку,
з правого боку, і ось так вона працює. Сказав мені продавець, що її не можна настроїти, вона працює по своїй програмі. Можливо, я не розібрався, але так, ось бачите. Ось такий. А щоб виключити, треба зажати, і вона виключається. Так. Знизу тут у нас ось такі силіконові якісь ножки, щоб не сковзало. І знизу ось у нас ще інформація. Так, батарейка на 2000 мАч. Виготовлення березень 2022 року. На цей час у нас вже йшла війна, яка почалася 24 лютого. На нас напали рашисти. Захотіли нас денацифікувати. Коротше, дебіли повні. Так що, якщо ви діти, лаятись не можна, але приходиться. Але от бачите, коли вона в такому виді, вона виключається і включити її неможливо. Треба, щоб тут газ і тут, мабуть, якісь контакти замикаються. Ну, так, все. Ось такий зеленого кольору зволожувач повітря. І зараз я вам уже довге відео покажу білий. Можливо, вам сподобається білий і ви захочете собі придбати. Так. Він такий же по всьому, але можливо вам колір білий більш подобається. Зелений він такий не матовий зелений, а білий такий матовий білий. Це не глянцева поверхня, так що, якщо вам потрібно, ви вже обирайте, який вам є потреба. Знизу однакові ємності для води. Все. Ось такий міні-розпакування. Показав, як воно включається. Показав, як включається підсвітка і два кольори. Ось такий зелений і білий. Якщо робіть собі висновки, на сайті не завжди можна побачити, як це виглядає на фотографіях. Так, можете подивитися відео, тому що других відео розпакування цього товару я не бачив. Дякую вам, що подивились. Донатьте на ЗСУ, вірте в ЗСУ. Ніхто, крім наших ЗСУ, нас не захистить. Так що, слава Україні, смерть Російській Федерації. До побачення.